Аби ваша спальня завжди виглядала яскраво та сучасно, додайте до дизайну ефектні деталі, такі як цей новий комплект постільної білизни від преміального бренду La Scala. Рожевий колір постілі відмінно поєднується з блакитним, надаючи інтер'єру свіжості та легкості. На одному боці півковдри спокійна біло-рожева клітинка, а на другому – квітковий візерунок на блакитному фоні. Разом це створює гармонійну картинку, що пасуватиме будь-якій спальні. Комплект пошитий з високоякісного полегшеного сатину. Він має відмінні характеристики – легкий, м'який, міцний та зносостійкий. Також купуючи два акційні комплекти з цієї серії, третій ви отримаєте у подарунок.